Хочеш дізнатися, що таке фінансовий інструмент, спотовий ринок, маржинальна торгівля, ринок деривативів, ф'ючерсні контракти, опціонні контракти, валютний ринок Форекс і що таке токени з кредитним плечем? Саме ці теми ми будемо з вами вивчати в 22-му уроці. І це буде продовження 22-го року, тобто частина 2 22-го уроку. Якщо ви пропустили минулі уроки по технічному аналізу, вашій увазі пропоную почати дивитися з першого навчання для того, щоб бути в курсі, про що ми говоримо вже тут, в 22-му уроці. Влаштовуйтеся вигідніше, а ми будемо починати. Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Троінвестор. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні будемо розмовляти про різновидність фінансових ринків. Про що ми саме поговоримо, я вам вже говорив. То що ж, ми будемо починати. А ви перед початком відео поставте жирний лайк авансом. Також підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми продовжуємо. А почнемо ми з вами цей урок з розмови про фінансовий інструмент. Простими словами, фінансовий інструмент – це торговий актив. Наприклад, це може бути та сама готівка, дорогоцінні метали, золото та срібло, документи, що підтверджують право власності на будь-що, наприклад, якийсь бізнес або ресурс, права передачі або отримання готівки та багато іншого. Фінансові інструменти можуть бути дійсно складними, але основа їх полягає в тому, щоб вони не були б, або хоч щоб вони не значили, ними можна було торгувати. Залежно від класифікації, є різні типи фінансових інструментів. Одна з класифікацій заснована на тому, що вони є базовими або похідними інструментами. Як випливає з назви, похідні інструменти отримують свою цінність від чогось іншого, наприклад, від криптовалюти. І фінансові інструменти також можуть бути класифіковані як боргові або дольові. Але куди віднести криптовалюту в цьому питанні? Ми можемо думати про них по-різному, і вони можуть входити у більш ніж одну категорію. Найбільш просто класифікувати криптовалюту як цифровий актив. Однак потенціал криптовалюти полягає у побудові абсолютно нової фінансової та економічної системи. В цьому сенсі криптовалюти утворюють абсолютно нову категорію цифрових активів, і більше того, в міру розвитку екосистеми може бути створено безліч нових категорій, які інакше були б неможливі. Перші такі приклади можна побачити серед децентралізованих фінансів DeFi. Про децентралізовані біржі ми з вами вже розмовляли. Можете передивитися ще раз той урок. А зараз ми з вами порозмовляємо про спотовий ринок. І що це таке? Дивіться, на спотовому ринку фінансові інструменти торгуються з так званою негайною поставкою. Поставка в даному контексті означає простий обмін фінансового інструмента на готівку. Це може здатися несуттєвою відмінністю, але на деяких ринках готівкові розрахунки не здійснюються миттєво. Наприклад, якщо ми говоримо про ринок ф'ючерсів, активи поставляються на дату у майбутньому, коли закінчується ф'ючерсний контракт. Простіше кажучи, ви можете думати про спотовий ринок як про місце, де угоди відбуваються на місці, оскільки розрахунки по операціям виробляються негайно і поточна ринкова ціна активу часто називається спотовою ціною. Отже, що ж означає в контексті ринок криптовалют? Що ви можете зробити на спотовому ринку? Ви можете обмінювати одні монети на інші. Тобто, якщо ви хочете обміняти, наприклад, BNB на BUSD, то є BNB – це криптовалюта Binance, і BUSD також криптовалюта Binance, але він прирівнюється до долара, тобто той самий стейблкоін. То що вам потрібно для цього зробити? Вам просто потрібно перейти на спотовий ринок, взяти пару BNB BUSD і здійснити операцію. Аналогічно, якщо ви хочете обміняти BNB на біткоін, то перейдіть на спотовий ринок, візьміть пару BNB біткоін, і як тільки ваші ордери будуть виконані, ваші монети будуть миттєво обмінені. Це один із найпростіших способів торгівлі криптовалютами. Що таке маржинальна торгівля? Дивіться, маржинальна торгівля – це метод торгівлі з використанням позикових коштів від третьої сторони.
Фактично, маржинальна торгівля збільшує результати як і в позитивному, так і негативну сторону. Маржинальний аккаунт дає трейдерам більший доступ до капіталу і усуває деякий ризик контрагента. Чому саме так? Тому що трейдери можуть торгувати з тим самим розміром позиції, але тримають менше капіталу на криптовалютній біржі. І коли справа доходить до маржинальної торгівлі, ви часто чуєте терміни маржа та кредитне плече. Я думаю, що багато вже з вас чули це, якщо ви хоч колись пробували торгувати. Маржа означає розмір капіталу, який ви вносите, тобто з власних ресурсів. Плече означає коефіцієнт, пропорційно якому ви збільшуєте свою маржу. Наприклад, ви використовуєте плече 2х, тобто х2, і це означає, що ви відкриваєте позицію, яка в 2 рази більше перевищує вашу маржу. Якщо ви використовуєте плече 4х, тобто відкрита позиція в 4 рази більше маржі і так далі. Як це діє на практиці? У вас є, наприклад, не знаю, $100, візьмемо $100 і ви берете плече, там, 5-те плече. Тобто ви заходите в ринок не з $100, а заходите вже на ринок з $500. Тобто виходить так, що прибуток ви будете отримати з $500, а не $100. Тобто будете заробляти набагато більше. Але також є ризики набагато більше втратити ваші ці кошти. Однак, що вам потрібно, щоб не втратити кошти, це остерігатися ліквідації. Чим буде більше кредитне плече ви використовуєте, тим ближче ціна ліквідації до ціни входу. Якщо ви будете ліквідовані, то втратите всю маржу. І отже, приступаючи до маржинальної торгівлі, пам'ятайте про пов'язані з нею дуже високі ризики, перш ніж ви будете починати торгувати. Як це є на практиці? На практиці є так, що, наприклад, ви зайшли будь-то біткоін до долара, ви зайшли на $100, так, там, відкрили позицію на $20 000. Тобто у вас є точка входу на $20 000, і ви взяли 5-те плече, допустимо. І тоді взяли лонг, наприклад, так? Тоді ваша ліквідація буде, візьмемо просто стрельнемо так, пальцем догори. Наприклад, буде ваша ліквідація на $15 000. Тобто з 20 до $15 000 біткоін буде йти достатньо довгий час, і це не пройде так дуже швидко. І ви просто-напросто вашу позицію, є менший ризик, що вашу позицію ліквідне. Але якщо ви зайшли так само на $20 000 точка входу, то саме $100, але взяли плече 100, то ваша ліквідація може бути, наприклад, 19 980. І біткоін цю квоту преодоліє буквально за лічені секунди і вас просто-напросто ліквідне. Що ж таке ринок деривативів? Деривативи – це фінансові активи, вартість яких заснована на іншому активі. Це може бути базовий актив або кошик активів. І найбільш поширеним базовими активами є акції, облігації, товари, ринкові індекси або криптовалюти. Сам по собі дериватив – це, по суті, контракт між декількома сторонами. Він отримує свою ціну від базового активу, який використовується в якості еталону. І який би актив не використовувався в якості еталону, то основна концепція полягає в тому, що деривативний продукт отримує свою вартість від нього. Поширені приклади деривативів є фьючерсні контракти, опціонні контракти і свопи. За деякими оцінками, ринок деривативів один з найбільших. Чому саме так? Тому що деривативи можуть існувати практично для будь-якого фінансового продукту і навіть для самих деривативів. Так, деривативи можуть бути створені на основі деривативів, це є на практиці. І потім на основі цих деривативів можуть бути створені інші і так далі. І так буде просто продовжуватись до безкінченності. Це нагадує якийсь картковий будиночок, який готовий розвалитися. Це може бути не так вже далеко від істини, і є думка, що ринок деривативів зіграв дуже важливу роль у фінансовій кризі 2008 року.
До речі, про кризу 2008 року ми вже з вами розмовляли про тема була такий чорний понеділок, і там розмовляли саме про кризу 2008 року. А вам я раджу подивитися фільм про якраз кризу 2008 року, який називається The Big Short, тобто гра на пониження. Посилання ви знайдете в закріпленому коментарі або в описі під даним відео. До речі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. На моєму каналі ви знайдете дуже багато корисних речей. Якщо ви перейдете в списки відтворення, ви можете знайти такі списки відтворення, як технічний аналіз, торгівля, основи, передивитися відео з кожного з цього розділу. Також в розділах Shorts ви можете знайти трохи мотивації та якісь роздачі. Також є список відтворення заробіток без вкладень, в якому також можете знайти багато цікавих речей, де можна заробити, нічого не інвестувавши, тільки свій час. Що таке форвардні та фьючерсні контракти? Дивіться, фьючерсний контракт – це тип деривативного продукту, як ми розмовляли з вами раніше, який дозволяє трейдерам спекулювати на майбутній ціні активу. Він включає в себе угоду між сторонами про розрахунок транзакції у більш пізній термін, який називається датою експірації. Як і для деривативів, базовим активом для такого контракту може бути будь-який актив. Найпоширеніші приклади – це криптовалюти, товари, акції та облігації. Дата експірації фьючерсного контракту – це останній день, коли на цьому конкретному контракті ведуться торгові операції. В кінці цього дня контракт закінчується по останній торговій ціні. І розрахунок за контрактом визначається заздалегідь. І це може бути готівковий розрахунок або фізична поставка. При фізичній поставці базовий актив контракту обмінюється напряму. Наприклад, поставляються барелі нафти. При розрахунку готівкою базовий актив не обмінюється напряму, а обмінюється тільки з тією вартістю, яка йому предоставляється у формі грошей або криптовалюти. Що таке безстрокові фьючерсні контракти? Дивіться, фьючерсні продукти – це відмінний спосіб для трейдерів спекулювати на ціні активу. Однак, якщо вони захочуть отримувати позицію навіть після закінчення терміну дії, то для цього є створені безстрокові фьючерсні контракти. Основна відмінність між ними – це і звичайно фьючерсними контрактами полягає в тому, що вони не мають закінчення терміну дії. Таким чином, трейдери можуть спекулювати на ціні базового активу, не турбуючись про закінчення терміну дії. Однак це породжує іншу проблему, що якщо ціна безстрокового фьючерсного контракту стане дуже далекою від ціни базового активу, то оскільки дати закінчення терміну немає, то може зберігатися постійна невідповідність між ціною на ринку безстрокових фьючерсів і ціною на спотовому ринку. Ось чому для безстрокових фьючерсних контрактів передбачена комісія за фінансування, яка виплачується між трейдерами. Уявімо, що ринок безстрокових фьючерсів торгується вище, ніж спотовий. У цьому випадку ставка фінансування буде позитивною, що означає, що лонг-позиції, тобто покупці, якщо ви зайшли в лонг, платять комісію за фінансування шорт-позиціям, тобто продавцям. Це мотивує покупців продавати, що призводить до падіння ціни контракту, наближаючи до спотової ціни. І навпаки, якщо ринок безстрокових фьючерсів торгується нижче, ніж спотовий, то ставка фінансування буде негативною. В такому випадку шорт-позиції платять лонгам, щоб стимулювати зростання ціни контракту. Підводячи підсумок, можна сказати, що при позитивному фінансуванні лонги платять шортам. А якщо фінансування негативне, то шорти платять лонгам. Бажаєте створити свій власний портфель? Раджу вам почати з інвестування в біткоін. Біржа, на якій можна почати інвестувати, ви можете знайти в закріпленому коментарі або в описі під даним відео. Там буде написано реєстрація на біржі такі-то, такі-то. І що раджу вам робити? Якщо у вас є якісь вільні кошти, візьмемо там $10, може бути раз в тиждень, раз в місяць, інвестуйте просто в біткоін і з часом пройде рік, 2, 5, 10, вам ці кошти вернуться в дуже великому розмірі.
Що таке опціонні контракти? Дивіться, опціонний контракт – це тип деривативного фінансового інструменту, який дає трейдерам право, але не обов'язок, купувати або продавати актив у майбутньому за певною ціною. Основна відмінність від фьючерсними контрактами та опціонними контрактами полягає в тому, що трейдери не зобов'язані укладати опціонні контракти. Коли трейдери купують опціонний контракт, то вони спекулюють на зміну ціни. Є два типи опціонних контрактів – Call і Put опціони. Call опціон робить ставку на підвищення ціни, а Put – на зниження. Як і у випадку з іншими деривативами, опціонні контракти можуть базуватися на різноманітних фінансових активах, таких як ринкові індекси, товари, акції, криптовалюти і так далі. Опціонні контракти можуть включати дуже складні торгові стратегії і методи управління ризиками, такі як хеджування. І в контексті криптовалют опціони можуть бути більш корисними для майнерів, які хочуть хеджувати свої значні криптовалютні заощадження. І таким чином вони краще захищаються від подій, які можуть негативно позначитися на вартості їх коштів. Що таке валютний ринок Форекс? Я думаю, що багато вже про це всі знають, всі чули, але поговоримо про це. Дивіться, на валютному ринку Форекс трейдери можуть обмінювати валюту однієї країни на іншу. По суті, ринок Форекс означає курс обміну валюти по всьому світу. Як це виходить? Саме на ринку. То, що ми як люди міняємо, це зрозуміло. Ви їдете з своєї країни, наприклад, у вас там гривні, ви їдете в Європу, їдете в Польщу, міняєте на злоті, їдете десь в Європу, далі де є євро, міняєте на євро, летите в Америку, міняєте на американські долари, в Канаду канадські долари і так далі тому подібне. А як це працює на ринку? Є подібне, наприклад, якась фірма хоче купити в Америці, наприклад, Теслу. Так? Що потрібно зробити? Потрібно в Європі, так? Європейська буде вважати фірма, потрібно євро поміняти на долари і вислати ці долари в Америку, щоб купити цю Теслу. Або Тесли багато. Тоді виходить так, що є волатильність на ринку, тому що попит на долар росте, і виходить, що долар росте, а в євро в цей момент трошки падає, тому що продаємо євро. Дивіться, ми можемо часто думати про валюти як про притулок для активів. Навіть термін стейблкоін теоретично мав би означати, що актив якимось чином захищений від волатильності. По стейблкоїнах їх є вже дуже багато на даний момент. І що я раджу, якщо ви інвестуєте, то храніть не тільки в USDT, а храніть, наприклад, там в USD, USDS, USDC, їх є на даний момент вже дуже багато. Постарайтеся якось розподілити свій бюджет на різні стейблкоїни, щоб просто-напросто не втратити всі свої кошти. Однак, певною мірою, чи це відповідає дійсності, тому що валюти також можуть відчувати значні коливання на ринку. Чому так відбувається? Тому що вартість валют також визначається попитом і пропозицією, як ми вже говорили з вами. І крім того, на нього можуть впливати інфляції або інші ринкові сили, які пов'язані з світовою торгівлею та інвестиціями, а також геополітичні чинники. Інфляція, в принципі, в нас зараз є на всьому світі, десь менше, десь більше, тому і це впливає на ринки. Дуже впливає на ринки, і тому якісь валюти падають в ціні, а якісь ростуть. Як же ж працює ринок Форекс? Дивіться, валютними парами можуть торгувати інвестиційні банки, центральні банки, комерційні компанії, інвестиційні фірми, хедж-фонди та роздрібні трейдери Форекс, такі як ми, наприклад. Малі трейдери, які просто-напросто хочуть щось заробити. І заробити ці гроші в хедж-фонд, тобто забрати в якогось хедж-фонда, інвестиційні фірми, банка чи так далі. Так само, як вони забирають в нас. Трейдери Форекс зазвичай використовують стратегії денної торгівлі, такі як скальпінг з кредитним плечем, щоб просто-напросто збільшити свій прибуток.
Ринок Форекс – один із основних будівельних блоків сучасної світової економіки, яку ми знаємо. Фактично, ринок Форекс є найбільшим і найбільш ліквідним фінансовим ринком у світі. Що таке токени з кредитним плечем? Токени з кредитним плечем – це торгові активи, які можуть дати вам доступ до ціни криптовалют без звичайних вимог управління позицією з кредитним плечем. Це означає, що вам не потрібно турбуватися про маржу, забезпечення, фінансування та ліквідацію. Токени з кредитним плечем – це інноваційні фінансові продукти, які існують завдяки потужності блокчейну. Токени з кредитним плечем були спочатку введені біржею деривативів FTX, але з тих пір були поміщені різні альтернативні реалізації. Однак основна ідея залишається тією, що токенізація відкритих позицій з кредитним плечем. Що це могло б значити? Токени з кредитним плечем представляють відкриті безстрокові фьючерсні позиції у токенізованій формі. Пам'ятайте, що коли ми з вами обговорювали про як деривативні фінансові інструменти можуть бути створені з деривативних фінансових інструментів. Токени з кредитним плечем є яскравим прикладом, оскільки вони отримують свою вартість з фьючерсних позицій, які також є з деривативними фінансовими інструментами. Токени з кредитним плечем – це відмінний спосіб отримати простий доступ до криптовалюти з кредитним плечем. Fiddle, fiddle.